питання я хотів передати слово Анастасії Рябчук, яка є однією з редакторів журналу «Спільний», викладачка кафедри соціології Української академії. Як вже було сказано, я тут представляю журнал соціальної критики «Спільний» і Центр дослідження суспільства. І від самого початку нашого існування ми дуже тісно співпрацюємо з Центром візуальної культури. Зокрема, тому що це був один з небагатьох просторів, де було дуже легко організовувати якісь заходи, конференції, дискусії, круглі столи. На відміну від багатьох інших місць, навіть у Києво-Могилянській академії, який вважається одним з найменш забюрократизованих вищих навчальних закладів, але там дуже часто треба бігати за якимись папірцями, збирати якісь дозволи. І ця бюрократія, на жаль, дуже часто відбирає багато сил, які можна справді скеровувати в інше русло, так? На дискусію, на якісь дослідження, на наукову роботу, власне. Коли я говорю про це засмоктування відбирання сил, то тут і папірці на заходи різні, і також навіть самі стандарти, критерії науковості, коли там всі ганяються за кількістю ваківських публікацій, чи організовуються якісь липові конференції з заочною участю. Це, звичайно, перешкоджає науковій роботі, і тому я дуже рада, що був і існує, і продовжує існувати Центр візуальної культури, де, власне, наукова діяльність є можливою, і де, якщо дуже часто є тенденція до надмірної герметизації професійної соціології, суспільних наук, я як соціолог можу говорити ніби зсередини цього соціологічного поля, де ніби соціологія існує сама по собі, без будь-яких контактів з зовнішнім світом і без будь-якої рефлексії над засадами власного існування і над засадами існування суспільства, в якому ми живемо. Коли як один із прикладів одного з заходів, який ми організовували, міжнародна конференція за участі президента Міжнародної соціологічної асоціації Майкла Бурагова, коли віце-президент з наукової роботи Києво-Могилянської академії називає її комуністичною пропагандою, тільки тому, що там в назвах доповіді фігурують такі слова, як робітничий рух, класова експлуатація, класові відносини. Тобто теми, які є важливими, соціально актуальними для нашого суспільства, через певну потребу ангажованості вони відкидаються. Тобто сама можливість для інтелектуала бути ангажованим, якось реагувати на певні соціальні процеси в нашому суспільстві, відкидається однією з ключових осіб, що визначає наукову роботу в одному з провідних університетів. Добре, що Центр візуальної культури показує якісь інші шляхи, що крім цієї такої герметизованої, бюрократизованої і такої надмірно професіоналізованої науки, існує також можливість, якась альтернатива знання рефлексивного, знання, які спрямовані не лише на академічну, а й на ширшу позаакадемічну спільноту. І саме такий тип інтелектуала, який нам потрібно говорити сьогодні на цьому виступі про ангажованість інтелектуалів в сучасному суспільстві, то саме таке знання, саме така наукова діяльність, вона спроможна і на наукові відкриття, цікаві і актуальні, і на певну проблематизацію змін в суспільстві, в якому ми живемо. Дякую.